Зараз ми з вами у Бейруті біля одного з найкращих ліванських музеїв «Сюрсок». І як ви бачите, на знак солідарності з Україною він освітлений у синій і жовтий кольори. Ліван був першою арабською країною, яка підтримала Україну і яка засудила російську агресію. А далі Ліван підтримали інші арабські країни і проголосували за Україну, підтримку України на сесії Генеральної асамблеї ООН. Сьогодні Сюрсок дійсно це культурний центр православних ліванців. І саме тут любив гуляти наш славний Гатан Кримський, який провів у Лівані майже 2 роки. Отже, Ліван з Україною. Слава Україні!